нашої дискусії коментарі, питання, відповіді, що вас зацікавило, зачепило. Тут ви що, лікар? Давайте, пані Олена. Пані Олена в нас не лікар, а лідерка громадських організацій, які опікуються. Я представляю пацієнтські організації, які 11 років працюють в площині допомоги онкопацієнтам. І я просто хотіла сказати, що у нас дуже скромний пан Денис Скорий, який не визнає того, що сьогодні в Харкові медицина повністю змінила своє обличчя, і це завдяки тому, що команда лікарів має пацієнтську підтримку, має підтримку депутатського корпусу. Це саме демонструє Роман Марабян зі своїм дитячим центром допомоги. І ми віримо в те, що спільно взявшись за справу, маючи таку підтримку в Національній службі здоров'я України сьогодні, коли всі розуміють, що во главі угла у нас людина і пацієнт, і заради нього все це ми робимо. Звісно, ми хочемо, щоб був т'ютор в онкологічному стаціонарі, який поведе за руку. Звісно, ми хочемо, щоб там був психолог. Я входжу сама в... Вибачте, я дуже хвилююсь. В етичну комісію, яка слідкує за правами пацієнтів під час проведення клінічних досліджень в онкоцентрі. Я знаю, що у нас це чітко дотримується права пацієнтів. Але я хочу сказати про людяність. Пацієнти хочуть сьогодні людяності, це правда. І коли вони приходять сьогодні в онкоцентри, коли може лікар з ними розмовляти стільки, скільки їм потрібно, це досягнення нової команди. І це можна зробити, це можна змінити. Ми просто в захваті від того, які у нас сьогодні лікарі працюють. Ми дуже-дуже маємо сподівання, що ця реформа медицини, яка нас очікує далі, дасть їм можливість працювати далі, оскільки час треба змінювати і систему оплати праці. Ми всі розуміємо це, що не можуть лікарі працювати в таких умовах. У нас колись дуже-дуже жахливі умови були онкоцентру, як він виглядав, і ми бачимо, що за 3 роки відремонтували приміщення. Ми просто віримо і знаємо, що якщо ми, пацієнти, будемо поряд з нашими лікарями, якщо ми будемо сподіватися, очікувати і від Національної служби здоров'я України, і будемо давати свої заперечення, і десь якусь критику, і нас чують, то шлях у нас є, і така була моя маленька. Дякую, пані Олена. Запрошуємо вас на завтрашню зустріч з пацієнтами, тому що голос пацієнта має силу. Ця сила іноді сильніша. Я сьогодні не очікувана. Сьогодні я просто зайшла подивитися на цю книгу дивовижну. Дякуємо вам за неї. Дякуємо. А можна, будь ласка, шановних колег-педіатрів, яких... В них комунікація складніша, дитина, батьки, тристоронній, трикутник. Пані Ірина, пан Константин, може на декілька слів вашу думку про діалог? Пан Константин, хто? Пан Константин. Прежде всего, спасибо, что пригласили на этот ивент. Для меня новый. В принципе, я несколько тезисов набросал, чтобы не забыть. Да? Начнем с того, что идеальной медицины ее не существует нигде, даже в самых высокоразвитых странах. Поэтому говорить о том, что в стране, в которой медицина была, по крайней мере, не будем говорить о советской, когда она была не самая плохая, а с начала 91 года старше, она больше разрушалась. Но тем не менее, хорошие специалисты, врачи и методы лечения у нас есть прекрасные результаты, несмотря на всю нашу бедность. Вот. Но даже будучи на одной из международных стажировок, в частности в Германии, мы присутствовали на общении с в Нижней Саксонии с представительством государственной страховой компании. И, как сами немцы даже говорят, хотя у них одна из наиболее развитых систем страхования,
пацієнтоорієнтовані, можна сказати, що государство – це плохой менеджер. Вот. Всегда не все обращаются на там, частные любят страховки, да, то государство это плохой менеджер, он в любом случае это не идеальная ситуация, потому что она охватывает такое огромное количество и не может индивидуально, точечно подходить каждому из пациентов. Это не значит, что она плохая, но она не идеальная. По поводу, ну, тут специфическая сегодня тематика, это, конечно, паллиативная помощь и помощь онкологическим больным. Опять же, надо сказать о том, что пациенты, они все разные. Паллиативный пациент с неизлечимым заболеванием, особенно если это ребенок, и пациент онкологический, паллиативный, у которого, в принципе, прогнозы не очень хорошие. Или же пациент хирургический, который пришел с аппендицитом, его вылечили 3-4 дня, это абсолютно разные пациенты. У них абсолютно разные родственники, с которыми нужно общаться. Одни выздоравливают и уходят своими ногами, рады и счастливы. Да? У других этого не будет. Поэтому тут тоже колоссальная разница в общении с этими людьми. И опять же, если говорить о разности общения, врача, педиатра, например, врача, психолога, это будут абсолютно, ну, их нельзя сравнивать, эти две категории консультации и, в принципе, работы. Потому что даже когда вот, ну, прием хирурга амбулаторный, он длится там 10-15 минут, да, то для педиатра 30-40 минут – это нормально, это вот если поговорить про педиатрию. Опять же, если говорить про педиатрию, то мы имеем дело больше с родителями, и это большая разница, когда человек болеет сам, и он обращается за помощью, когда у него болит, и когда болит у ребенка. То есть зачастую пациенты тоже бывают разные, и родители этих детей, либо же родственники взрослых пациентов, они очень часто спекулируют этим состоянием, да, и очень часто врач любой специальности, он подвергается довольно серьезному негативному там, психологическому воздействию. Ну, все знают, что есть синдром выгорания врачей. Это одна из таких распространенных проблем, которую решить, наверное, не может никто. Далее хотел бы коснуться еще вот такого тезиса. Это, ну, в частности, в нашей отечественной медицине, это проблема все-таки отсутствия адресной юридической защиты у медика. Потому что мы много говорим о правах пациентов. Да? Да, естественно, права пациента, пациенты уже знают свои права, и это две большие разницы между тем, как это было даже 10 лет назад, как строилось общение врача, к которому приходили, и сейчас. Да? Даже по количеству обращений в юридические институты, количество жалоб за неправильные действия, разбирательств их, конечно, стало больше. Поэтому медики сейчас в любой специальности гораздо не так разговаривают, не так общаются, как это было много лет назад. Это я даже знаю, когда я только пришел студентом дежурить в свою там альма-матер, да, в областную детскую больницу номер один, то меня, например, поражало общение некоторых наших аксакалов, хирургов с родителями пациента, я, у меня глаза на лоб лезли. Сейчас, конечно, если так себе никто не может позволить, так общаться. Вот. Но это хорошее, конечно, это хорошо. И, ну, конечно же, все сводится в итоге к финансовым проблемам, потому что, ну, врач, который общается с пациентом, пациент, который приходит к врачу, у них у каждого есть своя жизнь, свой характер, свой темперамент и свои проблемы. То есть у пациента зачастую в нашей стране нет финансовых средств, чтобы оплатить дорогостоящее лечение. Мы, конечно, надеемся, что это все нивелируется в ходе реформы со временем, потому что другого пути нет, иначе это будет разрушение всей системы. Вот. И второй момент – это отсутствие тех же самых денег у врача, потому как зарплаты, естественно, низкие,
Вот, и они все равно будут низкие. Дайте врачу 20 тысяч, дайте ему 30 тысяч. Все равно низкая зарплата, если мы говорим о тех же иностранных стажировках. Добрий вечір, шановне товариство, шановні лідери змін в медицині. У нас в залі присутні шановні лікарі і їх поклонники, так сказати, яким не байдуже слово «людяність». Ми про цю людяність вже говоримо дуже давно. У нас сьогодні в гостях пані Анастасія Ліухіна, авторка зовсім не страшної книги, авторка ініціативи «Пустіть в реанімацію», яка досить успішно в нас завдяки дії небайдужих людей, які підтримали Анастасію, впровадилась. І сьогодні ми з вами поговоримо про людяність в медицині. Коли ми з пані Анастасією і з організаторами проговорювали, ну, про що говорити, ми все-таки вважали, що ми ще маємо шанс в нашій медицині отримати такий от, ну, чудовий критерій, як людяність. І, безумовно, діалог – це залучення двох сторін – і лікаря, і пацієнта. Завтра ми будемо з пацієнтами говорити про людяність. А зараз, перед тим, як ми почнемо, ми покажемо 10-хвилинний фрагмент зі стрічки про зовсім не страшну книгу. З моменту постановки маминого діагнозу пройшло 14 років. І останній рік це взагалі було пеклом для нас всіх, тому що її стан дуже сильно погіршився. То, що у мене відбувається, це довгострочні наслідки большого количества радиации, которые я при облучении получила, химия. И вот эти вот долгосрочные последствия, они не лечатся нигде, ни у нас, ни в других странах. Мы просто живем. Тобто мы намагаємося якомога більше робити тих речей, які ми робили раніше. Когда мне становится легче, то я себя чувствую счастливой. Я стараюсь ловить эти моменты, кайфовать от них. И мне кажется, что уже все плохое позади, и оно не наступит. Вот это у нас козий сыр местный. Мы его очень любим. Бутерброд сделать. И Настя, идемте и кушать. Она летает. У нас вкусный омлет. Еще вкуснее у нас рис. А еще самое вкусное будет кофе. Минулого серпня їй стало дуже погано. І я тоді. В якому сенсі я почала писати книгу для того, щоб самі справлятися з тим стресом і напругою, яка була пов'язана з погіршенням її здоров'я. В главлінні вже можна поняти, які історії, допустим, ближче або інтересні. Є ціла велика частина, посвячена болі і обезболюванню, ще одна частина, яка говорить, як і о чому говорити. Достатньо великий розділ, оставатися ли вдома або оставатися в лікарні. Очень-очень важная, ну для меня, по крайней мере, часть про детей и смерть, как справиться и как поддержать их, поскольку это могут быть разные стороны истории.
Здесь много рекомендаций психологов и много историй фактических, как это могло бы быть. То есть здесь нет советов, но есть истории, из которых можно понять, что так тоже может быть. Дбати про когось можна тільки тоді, коли дбаєш про себе. І я завела своє здоров'я в глухий кут, дбаючи про інших, для того, щоб бути в стані давати енергію, піклуватися про моїх рідних, мені потрібно бути в хорошому фізичному стані. Офігеть, вона мутна. Вона реально мутна. Много. Я заденусь, я хочу спать. Я хочу спать. Спи. Я тебя люблю. Я тебя тоже. Ну, ми часто говоримо, що любимо один одного, можливо, тому що щоб додати якусь чайну ложечку тепла в цей день, чи іноді не чайну, а столову ложечку тепла. Не знаю, це якось саме по собі приходить, і як на мене це приємно. Ми могли вибрати покласти маму в лікарню, щоб вона лежала в казаних стінах, її там три рази на день робили уколи чи крапельниці. Але зважаючи на те, що ми любимо життя один одного і час для нас є цінним, ми вирішили поїхати на хутір і організувати все це там. Коли мені зовсім плохо, моя дочь іноді говорить, ну, сходи там в інститут рака на консультацію. Я от іду, і я дохожу до нього, і не можу туди зайти, і я повертаюся домой. Зразу легчає. Просто щоб не бачити цього безразличия в твоїй проблемі. Лікарі дуже часто не хочуть розмовляти про погані новини, вони не хочуть повідомляти діагнози. Дуже часто родичі просять лікарів не повідомляти діагнози. І я вважаю, що це докорінно неправильним. І що кожна людина має право розпоряджатися своїм життям. А для того, щоб розпоряджатися, вона повинна знати, що з ним відбувається. Кабінету не знайшлось, ми сіли з ним у холі на диванчик, і він мені одразу сказав, що це третя стадія. Якщо почати мене лікувати одразу, то, можливо, десь рочки 5-7 в мене ще буде. Власне, висновок мені видали без всіляких взагалі медичних супроводів, без слів. Просто видали, і все, йдіть собі, будь ласка, куди хочете. Дуже важливо говорити і про тривалість, і про якість, і про можливості, і, в принципі, дуже важливо говорити. Говорити, а не мовчати. На жаль, в нас так часто буває. На жаль, це велика проблема. Для того, щоб поспілкуватися адекватно з пацієнтом, пояснити йому всі тонкощі нюанси, може зайняти півгодини, годину, розказати ті ж самі варіанти лікування, послухати його думку, розказати про можливі наслідки. У лікаря дуже часто нема цього часу. Я вам можу сказати, наприклад, на прийом в поліклініці 60 пацієнтів за день, це приблизно 10 хвилин на людину. За 10 хвилин ви не встигнете навіть адекватно з ним, не те, щоб поспілкуватись, не завжди діагноз можна поставити і визначитись з подальшою тактикою. Таке відношення, що лікарі комусь щось довжні. Треба всім хворим запам'ятати, що здоров'я – це їх особиста справа. Фактично на написання книги пішло 9 місяців. В її створенні взяло участь більше 100 людей. В ній є приблизно 60 історій дуже різних людей. Ми зібрали більше 300 тисяч у дуже різних людей. Это книжка, которую можно дать и вместо слова «держись» протянуть эту книжку и сказать «держи». Официальный девиз або кредо нашей книги «Скажи «тримай» замість «тримайся». «Тримай книгу».
тримай руку, тримай підтримку. Таня Васильовна, дякую. Мама, ти винувата. Спасибо тебе. Якщо в тебе або в близької тобі людини діагностують важку хворобу і прогнозують швидку смерть, це не означає, що ти вже помер. Твоє життя продовжується. Потяг, в якому всі їдуть, хтось 75, проїжджає 60, а хтось, як я колись повторювала слова, ну, священник, а хтось дві. Але той, хто дві, теж має право на постіль і гарячий чай. А напишіть сьогодні план, як ви проживете останні 12 місяців своєї житті. От реально напишіть. Ви дуже іскусно переживете той момент, який переживають люди, яким ставлять смертельний діагноз. Для них час становиться концентрованою цінністю. І вони його тратять тільки на те, що є найважливішим для їх життя. Смерти и вот к этому периоду сложному тоже важно готовиться даже просто логистически, точно так же, как ты готовишься к рождению. А вот к рождению люди покупают всякие прибамбасы, кучу нужного и ненужного. По-хорошему, когда человек заболевает, это тоже необходимо. Отже, продовжуючи наш діалог про людяність, ми хочемо проговорити такі теми і запросити зараз наших шановних спікерів. Перше, це чи є взагалі людяність в системі української медицини? Чи як ви будуєте діалог з пацієнтами? Діалог – це, ну, це двосторонній процес. Що ви очікуєте від пацієнтів, як з точки зору комунікації, з точки зору встановлення, ну, контакту? Чи допомагає цей діалог? Чи має право український пацієнт на людяність зі сторони системи? Чи має право український лікар на людяність зі сторони системи? Отже, я пропоную про це зараз проговорити. Я буду модерувати сьогоднішню панельну дискусію. Мене звати Вікторія Мілютіна, я директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Дуже дякую організаторам, що вони мене запросили модерувати таку важливу тему, тому що ми, наша служба будує пацієнт-центровану систему, і пацієнт у нас в центрі системи. І хочу декілька правил. Ну, пропоную дискусію побудувати наступним чином. Перше – це виступи спікерів і спікерок, потім обговорення цих виступів і взаємоповага один до одного. Ну і, власне, все. Прошу шановних учасників панельної дискусії сюди, якщо можна, присісти. Пані Анастасія Лівухіна, авторка зовсім не страшної книги. Пані Олена Хитрова, юристка, одна із авторок закону про державні фінансові гарантії. Пан Роман Марабян, найлюдяніша людина в да, будь ласка. Пан Денис Скорий, директор онкоцентру, теж найлюдяніша людина.
пана Романа, вибачте, всі знаєте, він директор будинку дитини Гіппократ. Пані Христина Чайка, покоління молодих лікарів, лікарка-педіатр, Українсько-німецька медична асоціація. І прошу, пані Анастасія. Дуже дякую за запрошення і дякую за те, що ви тут. Для мене особливо, як це, волнительно говорити з врачами, тому що мені іноді кажуть, що я дуже часто в опозиції. І я хочу запропонувати просто декілька тез. Перша, це, а ви що, врач? Ну і це історія про те, що дуже часто, коли ми намагаємося як пацієнти будувати цю розмову, питати про свою хворобу, про те, що станеться, або ставити під сумнів якісь речі, лікарі дуже часто тобі кажуть таку фразу: «А ви що, врач? Ну, значить, якщо ні, то, значить, з вами не о чому говорити». І для мене це теж про рівність, про гідність, про повагу один до одного. І насправді для того, щоб був діалог, потрібна повага, тому що якщо ми весь час на рівні «я доктор, а ти дурак», то з цього нічого не вийде хорошого. І, власне, зокрема, в книзі я дуже багато пишу про те, наскільки важливо говорити з пацієнтами, говорити їм правду, і взагалі наскільки важлива ця комунікація. А друга річ – це «а що ви хочете? У вас такий діагноз? Що ви хочете?» От моя мама, наприклад, дуже часто це чує від лікарів, коли вона приходить і каже: «Мені болить», або там «я не можу дихати», або ще щось. Вони кажуть: «А що ви хочете?» І нічого з цим не збирається робити. І от, власне, я написала цю книгу для того, щоб показати, що навіть люди, в яких є складні діагнози, вони хочуть жити, вони хочуть їсти, вони хочуть дихати, вони хочуть ходити. І це нормально хотіти жити, тому що до останнього вони все ж таки живі люди, а не діагнози. Діагнози хотіти не можуть, а люди, вони можуть хотіти жити, і ми повинні їх в цьому підтримувати. Це друга моя теза. Третя теза, що стосується наших відносин з лікарями. Це пацієнт – це тіло чи це людина? І мені здається, що дуже багато процесів в медицині і взагалі навчання в медвузах побудовано на тому, що пацієнт – це тіло. Це просто набір кісток, м'яс і внутрішніх органів, з якими лікарі, вони його фіксять, бо воно поламане, але дуже часто забувають про те, що все ж таки пацієнт – це більше, ніж набір кісток і м'яс. Тому що тіло, воно не може хотіти, воно не може відчувати. А людині все ж таки, вона жива, і в неї є почуття, і її теж треба враховувати. І мені дуже важливо з цією книжкою донести ідею про те, що людина – це більше, ніж тіло, і більше, ніж її діагноз, і тому дуже важливо взаємодіяти саме з людиною. От. Ну і остання моя теза – про лікарів. Тому що я дуже вірю, що привнести людяності у відносини лікар-пацієнт можна тільки тоді, коли ми привнесемо людяності по відношенню до самих лікарів. І лікар – це робот чи це людина? Тому що мені здається, що дуже часто і всередині системи, і те, як побудовані системи управління в лікарнях, лікарів сприймають як якихось роботів, які повинні конвеєрним способом приймати велику кількість людей, робити операції, при цьому в них немає вихідних днів, в них немає психологічної підтримки, в них немає якихось заходів, які допомагають їм впоратися з вигоранням. І от мені здається, що дуже часто історія про проблеми між пацієнтами і лікарями виходить з того, що про лікарів теж ніхто не дбає. І я теж хотіла би, щоб ми сьогодні поговорили про те, як ми можемо краще дбати про лікарів всередині, для того, щоб вони краще ставилися до пацієнтів як людей назовні. Вже працюю, дякую. Наступний
Наш гість – це пані Олена Хитрова. Пані Олена Хитрова – юристка, яка багато років присвятила саме трансформації нашої медичної системи. Вона одна із авторок закону про державні фінансові гарантії. І пані Олена дуже знається на правах пацієнта, і на правах лікарів. Ну, в роботі юристів є такий один цікавий момент, там, де є такий негласний меседж, там, де поширюються права одного, там обмежуються права іншої людини. Ну, чи так це є зараз насправді? Прокоментуйте нам, будь ласка. Яка різниця між правами пацієнтів і лікарів у українській медичній системі? В чому полягає суть прав пацієнта очима лікаря? Я би хотіла, щоб ми трошки поговорили про це питання. А в чому полягає сутність прав пацієнтів очима самих пацієнтів? Що вони очікують зараз від лікаря, тим більше, що ця тема більше і більше підіймається у нас в суспільстві, і пацієнтів вже не вздрагивають і не оглядаються, коли говорять про їх права, а розуміють, що це може про них це говорять. І може ще якісь теми, про які ніхто раніше не говорив. Дякую. Дякую за запрошення, дякую за дискусію. Перед тим, як перейти до нормативки і там прав озвучення, я б хотіла сказати таку тезу про те, що наше законодавство, воно змінюється, і через зміни законодавства змінюється парадигма спілкування лікаря та пацієнта. Так, наприклад, в основах законодавства України про охорону здоров'я ще в 2000 році з'явилася така норма, що перед кожним застосування методів діагностики, профілактики та лікування має пацієнт дати згоду на отримання, на застосування до нього таких методів лікування. І це не просто документ, формальність, яка на сьогодні, ну, на жаль, вона там, спілкуючись з лікарями, і коли я там приїжджаю, консультую до медичних закладів, на жаль, цей документ, він досі має свою таку формальність. Хоча, якщо подивитися на його історію виникнення, то він виник ще в 40-х роках, коли проводилися у світі дослідження на людині. І тут цей документ якраз про те, що людина каже про те і гарантує їй про те, що це моє життя, це моє тіло, і я маю право ним розпоряджатися. І підписуючи цей документ, людина, по-перше, усвідомлює, що з нею відбувається, які ризики мають ті чи інші методи лікування, які будуть до неї застосовані, як це буде відбуватися і так далі. Тому цей документ не просто формальність, а якраз метод комунікації між лікарем та пацієнтом. Якщо ми... І цей метод комунікації, він з'явився ще з 2000-х роках в нашому законодавстві, але, на жаль, не завжди я на практиці чую, що лікарі його застосовують саме так, як він має застосовуватися. І оця парадигма спілкування лікаря та пацієнта, коли дійсно була така вертикаль побудована, є лікар, є його призначення і є пацієнт. Вона має переходити до горизонтального спілкування, коли є клієнт, є консультант і є між ними все-таки договір, який сьогодні забезпечує Національна служба здоров'я України. Я розумію, що це зміна парадигми, і до цього мають прийти і лікарі, і пацієнти мають розуміти свої права і ними користуватися. Але це те, що вже на сьогодні є в нашому законодавстві, що має виконуватися. Якщо говорити, там ось підтримуючи тезу, а ви що, доктор, да? То насправді, якщо подивитися в наше законодавство, то у нас в основах законодавства є є право пацієнта, який досяг який є дієздатний, який досяг 14 років, отримати повну інформацію про стан свого здоров'я. І це право забезпечується через обов'язок лікаря надати в доступній формі
таку інформацію про стан здоров'я такого пацієнта. І якраз оця доступна форма – це через роз'яснення того, який метод буде застосовано, як буде відбуватися лікування, що відбувається з цим пацієнтом і так далі. І розуміючи цю інформацію, розуміючи те, що відбувається з пацієнтом, пацієнт має право прийняти рішення про те, чи погоджується він на таке лікування, чи не погоджується. Тому що за діючим законодавством кожен пацієнт, кожна фізична особа, вона має право відмовитися від застосування до неї лікування або від застосування до неї певних методів лікування, ну, звичайно, крім випадків невідкладного стану або коли вона знаходиться без тями. І це про те, якраз, що я розпоряджаюся своїм життям, і це моє життя, моє тіло, я хочу знати про те, що зі мною відбувається. І у нас на сьогодні, хоча в законодавстві це виникло ще знову ж 2000-х роках, право на вільний вибір лікаря, але воно не реалізовувалося дуже довго, це право. І ось тільки останні, ну, будемо казати, з 2018 року це стосується первинної ланки, а з 2020 року можна говорити про те, що пацієнт все-таки може реалізовувати своє право на вільний вибір лікаря. Це одне з основоположних його правил, яке забезпечує це виникнення довірчих відносин між лікарем та пацієнтом. Тому що насправді ми всі різні люди, всі різні там, у когось способи спілкування, розуміння, характери, темпераменти. І буває таке, що просто люди не сходяться. І тому пацієнт, фізична особа, вона має право як обрати лікаря, так має право змінити лікаря. Так, є там деякі нюанси в медичних закладах вторинного рівня, тому що все-таки на вторинному рівні є такий, що лікар третинний та вторинний рівень лікуючий лікар призначається керівником або уповноваженою особою, але в той же час пацієнт має право вимагати зміни такого лікаря, і це його право, те, що передбачено законодавством. Крім того, що має право вибір лікаря, пацієнт має право вибору і методів лікування. Це якраз оце методів лікування, які рекомендуються його лікуючим лікарем. Це якраз про той діалог і про ту згоду, інформовану згоду на медичне втручання, про яке я казала. Тому що пацієнт, якщо він розуміє, що він не хоче, щоб до нього був застосований цей метод, він має право відмовитися, це його право. А право лікаря забезпечити своє право на те, що він належним чином виконав свій обов'язок, роз'яснився, це отримати від пацієнта письмову відмову від продовження лікування. Це якраз, скажімо так, співвідношення двох прав. Право не відмовитися та гарантовано лікарем право про те, що пацієнт відмовляється і не хоче, щоб до нього було застосовано такі методи лікування або було продовжене лікування. Ну і те, що у нас є в основах законодавства, звичайно, це і право вибору пацієнта закладу охорони здоров'я. Якраз цей принцип також він не був у нас реалізований і запрацював фактично тільки з 2020 року, коли пацієнт в рамках вже реформи фінансування системи охорони здоров'я може звертатися до того закладу, до якого він вважає за потрібним, і немає там певних обмежень, незалежно від місця свого реєстрації, пацієнт, який має реєстрацію в Харкові, може звертатися до закладів в інших областях, регіонів. Це те право, яке на сьогоднішній день гарантується законом. Ну і, звичайно, у нас і Конституція, і діюче законодавство, воно забезпечує, оскільки право, ну, у нас є такі стовбури прав, право на життя, право на охорону здоров'я, і всі ці права, вони забезпечуються через право пацієнта на отримання медичної допомоги. Тому що якщо це право не буде реалізоване, фактично ці права там на охорону здоров'я, на забезпечення на життя, вони також будуть порушені. І для того, щоб пацієнт отримав це право на медичну допомогу, у нас на сьогоднішній день в законодавстві, ну, по-перше, є
право пацієнта на отримання інформації, наприклад, про ті послуги, які оплатила Національна служба здоров'я України, і про той об'єм послуг, який пацієнт має право отримати в цьому закладі охорони здоров'я. Це право пацієнта, а обов'язок в даному випадку закладу охорони здоров'я саме публічити цю інформацію у себе в доступних місцях, на своєму офіційному сайті, в місцях надання медичної допомоги про той об'єм, який об'єм та види медичної допомоги, які пацієнт має право, види медичної допомоги та лікарських засобів, які пацієнт має право отримати в рамках програми медичних гарантій. Пацієнт має право надавати доступ лікарю до інформації про стан свого здоров'я, тому що ми знаємо всі, що зараз формується електронний реєстр, електронна система охорони здоров'я, і не всі лікарі зможуть мати доступ до інформації про пацієнта, буде певне там обмеження і право на надання оцієї доступу. І це право якраз кореспондується з тими правами пацієнта, наприклад, право на таємницю про стан свого здоров'я, і сьогодні вже підіймалася ця тема, чи говорити родичам про діагноз, ну, родичам про діагноз пацієнта, чи не говорити. Насправді, якщо казати з точки зору законодавства, то розголошувати цю інформацію без дозволу самого пацієнта – це є порушенням закону. І в деяких випадках за це може наступати відповідальність. Я коли спілкувалася з вашим колегом, ну, він лікар первинної ланки, і я запитала, як він поступає в такому випадку, як він балансує оцю казати чи не казати. Він сказав, я просто питаю пацієнта, ви хочете знати, що з вами відбувається чи ні? Бувають такі випадки, коли пацієнт сам каже, ні, я не хочу, скажіть, будь ласка, родичам. І в такому випадку є дозвіл на те, щоб сказати інформацію передавати родичам. Якщо ж казати про право лікаря, то в даному у нас законодавство надає право лікаря обмежити цю інформацію, але в виключних випадках, коли ця інформація про стан здоров'я пацієнта може заважати процесу лікування або може там погіршити його. Це все оцінювальні такі фактори, немає жорстких критеріїв, в яких саме випадках може це відбутися, в яких там треба обмежувати. Ну, наприклад, ми там завжди, коли з лікарями дискутуємо з цього приводу, наприклад, якщо у вас є інформація про те, що ви розумієте, ну, були якісь там психічні розлади або суїцидальні фактори, то, можливо, в даному випадку інформація має, лікар має право обмежити цю інформацію для пацієнта. У всіх інших випадках пацієнт має право знати про те, що з ним відбувається, і обов'язок лікаря надати цю інформацію в доступній формі для нього. Я розумію, що так, ну, поки що так є там певні нюанси, система, але зараз Національна служба здоров'я не встановлює там рамок щодо часу прийому і так далі. Це все будується на місцях, і це ті правила внутрішні, як організовується процес надання медичної допомоги в конкретному медичному закладі. Дякую. Дуже дякую, пані Олена. Трошки фундаменту юридичного ви додали нашій дискусії. І я буду дуже вдячна, якщо ми це обговоримо після, коли будемо на питання-відповіді відповідати. Наш наступний гість – директор обласного спеціалізованого будинку дитини «Гіппократ» пан Роман Марабян. І я дуже впевнена, що пан Роман знає про пацієнтів більше, ніж ми тут присутні, тому що особливі пацієнти, особливі діти. І я дуже рада, що тут в залі присутні теж люди, які присвятили свою діяльність дітям різним, і маленьким, і великим, і в різному стані. Пан Роман, що, скажіть, будь ласка, як вибудовується от такий дуже складний, дуже непростий діалог в Гіппократі, який є між батьками, як ваші маленькі пацієнти, як ви будуєте діалог з пацієнтами, і які у вас лікарі сформувалися, які такі прийшли
ну, командну, так, формування команди дуже складне. І як ви зробили так, що, ну, саме слово «діалог» в вашому закладі з'явилося за, ну, дуже давно, і ви дуже цим опікуєтеся, приділяєте цьому увагу. Дуже дякую. Дякую за запрошення, дякую Анастасії за чудову книгу. Це сповідь душі про, ну, саме такі гуманістичні речі, про смерть, про життя, про всіх нас. Дякую дуже, дякую всім дорогим колегам і всім, хто присутній. Я хотів би декілька слів сказати про, що мене вразило в Британії, коли ми питали людей, які займаються паліативною та хоспісною допомогою британцям. Скажіть, будь ласка, з ким у вас більше всього виникає проблем, коли ви, як команда паліативна, хоспісна команда, коли ви працюєте біля ліжка важкохворих, помираючих, дорослих та дітей, коли ви ми опікуєтеся або в хоспісі, або в них вдома, з ким у вас більше всього проблем? Вони сказали, з лікарями Британії. Коли ми кажемо, як нам вибудовувати горизонтальні зв'язки між колегами, коли ми кажемо, як нам вибудовувати зв'язки між лікарями і пацієнтами, ми повинні розуміти, що є в нас ще ментальні проблеми. Вміємо ми, от бачимо ми взагалі один одного, як особистості, незважаючи на фах, положення. Сьогодні я лікар, завтра я пацієнт, чи навпаки, чи я не медик, а я особистість, яка мешкає в нашій країні. Тобто це таке, ну, загальне філософське питання, як знайти цю золоту середину для того, щоб бачити один одного і чути один одного. Я вважаю, що, ну, по-перше, що треба мати? Мати треба це, першу мотивацію працювати в медицині. Якщо ти прийшов в медицину, ти повинен мати певні якості ментальні, там, емоційні, які, тобто, ну, якщо ти, ну, є деякі країни, які тестують студентів, які йдуть на по шляху медицини. І якщо, ну, ти не відповідаєш певним психологічним, там, емоційним якимось критеріям, то з одної сторони, то якоби така стигматизація, що тебе не дають доступу йти вчитися на лікаря. Але я особисто вважаю, що це як відбор в армію. Якщо ти, ну, починаються постріли, починаються канонади, а в тебе повний памперс, і ти не можеш відірватися з окопу, а країна, і всі чекають, що ти як військовий, ти повинен захищати батьківщину. Я вважаю, що і медичний працівник повинен мати певні характерологічні такі от психологічні, емоційні якості, щоб йти в цей факт. Це по-перше. Ну, це така моя мрія на майбутнє, да, що робити. Це одне. Друге – це, ну, середовище. Якщо ми не сформуємо або через НЗСУ, або через там злих прокурорів і пацієнтів, які вже зневірилися і бігають за нами з прокурорами, з поліцією, з кимось бігають. Да? Якщо ми не сформуємо середовище в нашій професії, в охороні здоров'я, якщо ми середовище, яке буде дозволяти здійснювати нашу роботу, медичну роботу, да, і лікарів, і медичних сестер, і молодших медичних сестер, і всіх. Якщо ми не створимо середовище, яке буде розвернуте до пацієнта, яке буде сприятливе для нас самих медиків, щоб ми в ньому не, ну, для нас це було не токсично, щоб ми не йшли на роботу, як на гільйотину. І те саме стосується пацієнтів, щоб вони йшли за допомогою, а не приходили до людей, які вже фізично, емоціонально, фінансово, будь-яко, просто якісь руїни. От руїни, сидить руїна якась, і ця руїна, до цієї руїни підходять люди і кажуть,
коли, скажіть, будь ласка, допоможіть моїй мамі, допоможіть моїй дитині, допоможіть моєму чоловіку, моїй доньці. Тобто такі загальні речі. Я вважаю, що будування системи, це сама, ну, у нас зараз є певний поштовх до реформування системи охорони здоров'я. Ми почали тільки з реформування моделі фінансування, а саму модель реформування, яка система охорони здоров'я буде, це вже наше суспільне завдання і медиків, і суспільства, і держави, по якому шляху, яку систему ми будемо будувати. Це завдання загальне – будувати систему. І саме головне – будувати якісь горизонтальні, гуманістичні, соціальні зв'язки між нами як особистостями, що ми всі люди. Це дуже, дуже важко. І я вважаю, що правильно пані Олена сказала, зараз вже нема цього совкового 7 чи там 10 хвилин на пацієнта. Тобто є певні можливості мати трохи більше часу. Інше питання. Медик повинен мати ресурс, мотивацію бути медиком, бути людиною, бути професіоналом, і цим ресурсом, який тобі дан Богом, освітою, людьми, які тобі вірять, щоб ти міг допомогти пацієнту. Тобто це створення отакої гуманістичної екосистеми в самій охороні здоров'я, це формування нових відносин, перезапустити нашу країну. Війна, кризи, все це ми повинні побачити самих себе з новими викликами, зрозуміти, ми не можемо так комунікувати, як ми комунікували до цього. Ми не можемо відноситися один до одного, медик до медика, або медик до пацієнта, або пацієнт до медика, так, як ми відносились. Тобто попитатися перезапустити самих себе. Це таке загальні речі. Але якщо ми не будемо ставити такі системні речі, то ми можемо просто казати, у якійсь лікарні є притомний лікар, він лузер для своїх колег, тому що 24 години на добу йому всі дзвонять, він по 3 години з усіми спілкується, виходить ніякий, а ми такі класні, ми їх послали, цих пацієнтів, все встигаємо, а він лузер. Тобто створити умови, коли пацієнт-центрирований медичний працівник, він буде мати можливості, ресурси, і саме середовище буде сприяти тому, щоб він і пацієнт були як партнери, щоб вони один від одного чекали співпраці і допомоги. Якось так. А в нашій команді ми тільки намагаємося вибудовувати комунікації, спілкування як між колегами, так і з нашими пацієнтами. Що я можу сказати? Найбільш вміють хоч якось спілкуватися – це дільничні педіатри. Тобто більшість наших лікарів пройшли школу дільничних педіатрів. Тобто ми звикли годинами розмовляти з батьками, з батьками, з батьками. Але наші батьки, наші родичі наших пацієнтів – це важкий такий пласт для спілкування, але ми намагаємося щось робити маленькими шажками. Дякую. Дуже дякую, пан Роман. Дійсно, ми зараз на такому еволюційному шляху, щоб перебудувати культуру таку пригнічення і лікаря, і пацієнта в системі, до культури діалогу, культури поваги один до одного, поваги до пацієнтів, поваги до лікарів. І наш наступний спікер – людина, яка в 2016 році очолила Харківський обласний онкоцентр. І зараз в мене є великий такий зворотний зв'язок від пацієнта, вони вже не лякаються слова «помірки». Вони дуже часто кажуть, що це заклад там в лісопарку, що там до них відносяться з повагою, їх вислуховують. Є чудові історії, які пацієнти одне з одним діляться. Тому, пан Деніс, розкажіть, будь ласка, як це вам вдалося за такий короткий срок? Добрый день, спасибо, что пригласили на эту встречу. И, знаете, несколько слов хотелось бы сказать Анастасии.
относительно как бы ваших комментариев, с которых вы начали. Да? Вы начали с того, что рассказали, для чего, собственно говоря, все это нужно и чего вы хотите. Да? И сразу обозначили несколько проблем, которые существуют, и ну, они возникли и у меня на самом деле, эти же вопросы, да, которые вы озвучили. Я перед тем, как приехать сюда, посмотрел несколько ваших интервью и прочитал одну статью. Вот. И вопрос относительно того, вы же не врач, да, и какое вы имеете право, у меня это первый вопрос, действительно, который возник. Может быть, это какие-то профессиональные наши медицинские, в общем-то, особенности, но тем не менее, да. И отвечая себе на этот вопрос, после того, как я ознакомился, посмотрел вот этот короткий фильм, прочитал ваше интервью и несколько ваших статей, да, вы имеете право писать на эту тему абсолютно точно по той причине, что вы все это пережили, да, и вы не пишете о каких-то медицинской, о какой-то медицинской составляющей, вы не учите врачей лечить, вот, а вы говорите исключительно о каком-то опыте, который пережили вы, пережили ваши близкие или, в общем-то, о тех кейсах, которые, в общем-то, которые имели место соприкасаться с вашей жизнью. И, наверное, самое главное сейчас, вот, к сожалению, мы живем в такое время, когда многие позволяют себе говорить на те темы, в которых ничего не понимают. И вот эта вот первая реакция, моя реакция и реакция, в общем-то, других врачей, она, наверное, именно этим и обусловлена, да? Когда огромное количество непрофессиональных комментариев возникает в ответ на какие-то, ну, хочется верить, да, профессиональные высказывания или какие-то темы. Вот. Ваш этот опыт, он глубокий, вы абсолютно точно чистый и ну, такой вот настоящий светлый человек, и это хорошо, и это самое главное. Вот. Но как бы во всем этом деле есть немножко как бы другая сторона, о которой я тоже хотел бы сказать. Вы коснулись ее. Я прочитал ваше интервью. Я не знаю, крайнее это интервью или нет, но это интервью касалось очередей в каком-то из онкоцентров, которые, ну, это, наверное, не имеет значения, да, вот. И мне хотелось бы, ну, вот, знаете, как бы для вас, наверное, обозначить чуть-чуть другую проблему. Вы говорите о том, что кто виноват в этой проблеме. Эта проблема есть, она есть, все они абсолютно точно знают, вот, но вывод этой статьи, в этой статье вы делаете вывод относительно того, что крайние управленцы и врачи в этой ситуации, потому что они, ну, не реализовывают как бы те задачи, которые им даны. Вот. Я вам хочу сказать, что, ну, я действительно 3,5 года со своей командой мы пытаемся решить колоссальные проблемы, которые не решались десятилетиями. Более того, они решались, ну, в другом направлении, абсолютно целенаправленно и с четкими корыстными задачами. Вот. Есть вещи, которые на сегодняшний момент, вот все мы находимся в этой системе, да, и система, она не касается только здравоохранения, онкологии, вот, а это вообще колоссальная глобальная система нашего государства и вообще постсоветских, наверное, стран. Вот. И вот эта вот система, она настолько вот такая вот закоренелая, жесткая, что она не позволяет сделать даже в рамках вот реформирования здравоохранения, которое открывает новые возможности. Мы посмотрим, к чему они приведут. Вот. Все мы верим в то, что приведут они к лучшему. И у нас на сегодняшний момент за вот там 4 практически месяца работы, вот, есть действительно изменения к лучшему и открываются новые возможности. Но, тем не менее, еще раз говорю, рамки вот этой вот системы не позволяют сделать очень многие вещи. Это первая проблема, раз, то есть система. Вторая проблема, которую я вижу, это проблема и врачей, и пациентов. Да? И она абсолютно равнозначна. Я не хочу, вот, не могу сказать, что врачи хорошие, а пациенты плохие или наоборот. Нет. У нас есть колоссальная ментальная проблема. Вот. И проблема и врачей, и проблема и пациентов. У нас многие врачи не хотят учиться, особенно врачи, вот, я не знаю, old school, да, вы говорили, Виктория. Вот. Не хотят совершенствоваться, не хотят учить английский язык, не хотят читать исследования, делать какие-то выводы и так далее. То есть процесс медицинский, он очень динамичный, и в этом есть проблема. Ментальная проблема относительно пациентов многих такова, что, к великому сожалению,
они тоже не хотят учиться и не хотят двигаться в ногу со временем. Да? То есть мы знаем огромное количество людей, которые до сегодняшнего дня прибегают к каким-то, ну, таким, уже, по-моему, совсем абсолютно ненормальным, как бы, методам лечения в виде там, я не знаю, там, какой-то, каких-то колдунов, вот, и так далее, которым, не знаю, продолжает раздавать Министерство охраны здоровья сертификаты или нет, но раньше точно раздавало. Вот, и как бы все те потом проблемы, которые мы имеем, они зачастую связаны вот именно с этим. Вот поэтому вот, наверное, вот так. Да, то есть проблемы глобально три. Да, это система, это пациенты, это врачи и, соответственно говоря, те взаимоотношения, которые строит эта система в рамках общения пациента-врач. И вы знаете, как бы, ну, весь наш разговор сегодня все равно сводится к паллиативу, а не к каким-то радикальным методам лечения. И вот если говорить об онкологии, вы приводите онкологические кейсы, то в онкологии есть колоссальная социальная проблема, связанная с тем, что все специализированные заведения медицинские, они, как правило, не предполагают хосписную помощь. Вот. И поэтому вот этот вот фидбэк, который вы получаете, приходя там вот в Национальный институт рака, да, там много проблем, там было много проблем, многие проблемы решены, остается огромное количество проблем. Но когда вы не получаете ответ от врача на те вопросы, которые задаете, то мне кажется, что вы их не получаете по той причине, что вы по большому счету пришли не по адресу. В этом вся вот, ну, такая глобальная проблема. Потому что это государство, оно не создало тех специальных заведений в том количестве, в котором нужно, с профессиональным медицинским составом для того, чтобы решать эти проблемы. Ну вот мне как-то так видится. Относительно ваших слов, что удалось там за 3,5 года, Виктория, ну я как бы реалист, и за 3,5 года поменять как бы ту ситуацию, которая есть, невозможно. Да, мы действительно много сделали, но сделали исключительно, вот точно, абсолютно не благодаря, а вопреки, это раз, и только благодаря команде. Все, не более чем. Как-то так. Ну, по-перше, літак злітає проти вітру. Я знаю, ніби на слишки, а як регулярно посвящаюся сесії Харківської обласної ради і участвуюся в различних дискусіях, ну, що це дійсно було супротив. Раз. Два. Ну, я вважаю, що ту підтримку, яку з 1 квітня отримали без виключення всі онкоцентри України, тому що вперше держава поставила онкопревенцію, онкопатологію як загрозу, ну, до, ну, прирівняно до безпеки держави. І ну, в зв'язку з цим вдалося, наприклад, більше виділити грошей і хоча б їх порахувати, скільки їх виділяється на онкологію або, наприклад, на державну, пардон, стоматологію. Це такі вже крамольні речі під камери кажу. Щодо паліативу, я з вами згодна. Ми багато учасників, пані Олена, потім, багато учасників тут присутніх в залі, багато свого часу приділили паліативу. Ми працювали в різних групах, але дійсно, поки в програмі медичних гарантій не передбачили 300 мільйонів гривень серед 72 мільярдів на паліативну допомогу. Ну, це, да, пан Роман, це так ви показуєте, це все-таки 300 мільйонів гривень. І це дало поштовх, і багато закладів отримали паліативний пакет, і вони дійсно готувалися, вчилися, і ми сподіваємося, що ми отримаємо якісну паліативну допомогу, і наші лікарі і пацієнти, які потребують, лікарі, які займаються паліативом, пацієнти, які потребують паліативної допомоги, отримують якісну послугу. А щодо того, щодо команди, і це дійсно, от, команда – це дуже важливо, освіта – це дуже важливо, у нас є на першому курсі там недовго там предмет медична
етика і деонтологія, він дуже олдскульний, дуже застарілий. І я зараз хочу надати слово нашій останній спікерці в першій панелі, пані Христині Чайки. Вона лікарка-педіатр, вона викладач Харківського державного медичного університету і виконавчий директор Українсько-німецької медичної асоціації. Пані Христина на волонтерських засадах дуже багато часу приділяє просуванню медичної реформи в нашому регіоні. Ми нещодавно, після того, як якраз на педіатричний факультет і на санітарно-гігієнічний факультет знизили бали до 130, ми дискутували на цю тему, чому саме педіатри, чому так, і якого лікаря ми хочемо отримати через 6-7 років складного навчання. І ще таке питання, пані Христина, чи вчать зараз, ми всі трошки раніше, ніж ви закінчили медичний університет, чи зараз вчать будувати діалог з пацієнтом? Дякую за запрошення, дякую своїм колегам. Сьогодні дуже багато лунало питань щодо освіти та медичного працівника і саме проблем, які йдуть з медичного вишу. Саме проблема у побудуванні діалогу між пацієнтом та лікарем. Я 6 років назад закінчила наш університет, але коли вийшла безпосередньо до пацієнта, я не знала, як побудувати з ним діалог. З маленьким пацієнтом, з батьками, з якими я працювала. Тому увесь мій досвід я зробила самостійно, так, через читання, через якісь іноземні джерела. І насамперед це дуже така глибока проблема, адже той олдскульний, як ви сказали, предмет етика та деонтологія, вона проходить всього 3 чи 4 години, має якийсь залік і зовсім не відкладається у голові молодого спеціаліста і знаходиться десь там на першому, на другому курсі. Тому менеджменту як такого немає в університеті, не вчать цьому. І це велика проблема у спілкуванні навіть лікар-лікар, лікар-пацієнт, пацієнт-пацієнт, тому чому повинен вчити лікар. Дуже багато ще не було сказано про паліатив, так, якщо ми сьогодні розмовляємо про паліатив. І ось, наприклад, немає такої в нас навіть у переліку, так, освітньому переліку спеціалізації, як лікар паліативної допомоги. Ось, наприклад, у Великій Британії є лікар паліативної допомоги, і на нього вчаться, так, десь 5 років, і є спеціалізація до 2 років. Зараз ці лікарі, які в нас виходять до паліативних центрів, які виходять до хосписів, вони мають якусь спеціалізацію чи курси, які, знову ж таки, впродовж 3 днів чи тижня, і з цим сертифікатом вони можуть працювати, але ми маємо розуміти, що ту базу вони ніколи не дійдуть до тієї бази, як наші колеги західні. Це на превеликий жаль. Тому дуже велика така проблема в освітньому процесі медичного працівника, молодого спеціалісту. Я вважаю, що було б за потрібним введення саме цього курсу менеджменту із працюванням, із побудови діалогу. Також ще як працівник, я працювала у дитячій онкології дуже недовго, але я вбачаю проблему у побудові діалогу поміж колегами. Цих горизонтальних саме стосунків, як говорив пан Роман, де не можуть знайти спільної мови навіть працівники. Тому немає якоїсь між такою команди, де є лікар працює один на один з пацієнтом. А де психолог?
А де у цій команді психолог для самого лікаря, який дуже виснаженим виходить з роботи, емоційно виснаженим, вигорає? Так? А де ця ротація лікарів у самому відділенні, який так, ну, я вважаю, що це за потрібним, коли один лікар дуже часто веде одного пацієнта впродовж одного, двох, трьох місяців, і це дуже виснажує його, то повинен якийсь свіжий погляд на проблему допомогти йому, так? То цими питаннями вони можуть бути незначними для управління якогось медичного закладу, але вони дуже сильно впливають на якість того життя, яке проживає пацієнт зі складним захворюванням у відділенні, воно впливає на якість самого, ну, так, паліативу, так, що, і я думаю, що зараз у час змін ми зможемо допомогти нашим лікарям, зможемо допомогти нашим пацієнтам. Дякую. Дуже дякую, пані Христина, дуже дякую всім спікерам. Зараз ми переходимо до другої частини нашої панелі. По розвитку врача. От Денис Сергійович правильно сказав, що зараз дуже багато доктора, особливо молоді, вони не хочуть розвиватися, вони не вчать язик іноземний. А це, мабуть, основа. Якщо ти не знаєш іноземного язика, то ти, в принципі, нічого не поймеш. А все знания, особенно практические, они нарабатываются только путем увидел, приехал, посмотрел, сделал. Вот. И обычный врач, если он не работает там, пластическим хирургом, или же не работает только в частной клинике, или же у него есть имя и большой поток пациентов, которые либо левым способом, либо, скажем так, официально, если он работает в частной структуре, зарабатывает и деньги, он не может себе позволить поехать на иностранную стажировку. Он не может себе позволить репетитора даже банально там, английского или немецкого языка, да, и т.д. и т.п. Потому что любая стажировка, там, будь то 3 дня, неделя, там, поехать в Милан, у нас есть, например, Европейская организация детских хирургов, ну, выходит около 1200 евро, да. Люди не ездят ввиду отсутствия денег. Еще один момент. Учат ли в мединституте, вот прозвучало от последнего спикера, общению с пациентом? Конечно, не учат. Более того, сейчас, ну, если раньше все-таки студенты, которые приходили на клинические кафедры в больнице, их, да, в палату заводили пациентов. Сейчас очень много иностранцев у нас, и, естественно, пациенты знают свои права, они не хотят, чтобы их смотрели. Это абсолютно правильно. Любой человек, который стал пациентом, он вряд ли не хочет, чтобы его смотрели большая группа студентов еще в присутствии остальных. То есть сейчас все сводится к тому, что даже у студентов общения с пациентом нет, поэтому это априори невозможно. И это все нарабатывается уже с опытом. Доктор любой специальности, он прежде всего должен быть психологом. Если он не будет психологом, его отсеет либо сама система медицинская, либо администрация больницы, потому что постоянные будут жалобы и скандалы. И таких примеров они есть везде, в любой больнице. Я думаю, все об этом знают. Вот. Поэтому по поводу педиатрических пациентов, какие есть особенности, вот, в частности, в нашей специальности. Да? То есть у нас дети – это все-таки с от 0 до 18 лет. Вот, и самые тяжелые пациенты – это, конечно, онкология. Там есть паллиативная помощь, там, где мы помочь ничем не можем. И общение с этими пациентами в основном сводится к общению с родителями. Да, с ними очень сложно иногда общаться. Они в принципе, понимают, что, наверное, радикально мы помочь ничем не можем. Вот. Но, тем не менее, они требуют к себе очень пристального внимания, длительного разъяснения по нескольку раз. И тут
даже врач, который имеет все это профессиональное выгорание, и особенно когда тебе нужно принимать быстрое решение, ты не можешь позволить себе долго общаться с пациентом и что-то разъяснять ему так, как им бы, наверное, хотелось бы. Да? Вот. В частности, вот хирурги, да, им нужно быстро принять решение, особенно если это приемное отделение и какая-то ургентная ситуация. Вот. Если это дети, которые лежат в реанимации, особенно в неонатальной реанимации, там, где смертность наиболее высока в результате врожденных пороков развития, там, поражение головного мозга и так далее. Также очень сложно объяснить пациенту, объяснить родителям пациента, который месяц лежит на аппарате искусственной вентиляции и уже прооперирован, но тем не менее не всегда прогноз у него благоприятный. И основная, конечно, проблема всех, вот, всех конфликтных ситуаций, либо же недопонимания между врачом и пациентом, это все-таки отсутствие диалога. Любая грубость, любое нетактичное поведение, нетактичная фраза, брошенная врачом там, в спешке, она, конечно, может стать там, из маленькой крошечки целиком. Поэтому, конечно же, я считаю, вот, что для урегулирования всех этих вещей обязательно вот в этих специальностях, что касается паллиативной помощи, должен принимать участие медицинский психолог. Как со стороны родственников пациента, самого пациента, так иногда со стороны врача. Наверное, дякую, пан Костянтин. А можна такий, ну не то, що провокативний, а як ви вважаєте, треба вільний доступ батькам в реанімацію? Абсолютно, вважаю, що да. Более того, я за последние 5 лет побывал во многих странах и воочию видел реанимацию, ну, в том же вот Израиле, да. Мало того, что мы, когда первый раз приехали, нас поразило то, что мы заходим туда в гражданской одежде, так и родители находятся вместе даже с маленькими детьми, недоношенными, там по килограмму они лежат, они никаких бахил нету, да, вот, и родители за ширмочкой, ширмочка отделяется пациент от пациента, они находятся, папа, мама находятся в реанимации с ребенком. Но, есть одно но, опять же, отделение реанимации – это специфическое отделение, оно самое сложное, оно самое ответственное. Я вообще называю реаниматологов садомазохистами, которые работают в реанимации, потому что за те финансовые вознаграждения, которые они получают, наверное, мало кто. Это надо настолько любить свою профессию, чтобы ей так отдаваться и на все это. Все это пропускать мимо себя и оставаться верной профессии. А, конечно же, это нужно. В частности, в педиатрии любой отрыв маленького ребенка от матери – это психологический стресс, который в любом случае ухудшает выздоровление ребенка. Поэтому это во всем мире уже давно происходит, и не надо из этого делать какое-то новшество. Это уже давно изобретено велосипед. Дуже никаких дякую. В этом проблем нет. Дуже дякую, але деякі наші колеги до сих пор думають, що це неможливо. Еще один комментарий. Тут я считаю, что противников тоже в чем-то можно понять. Почему? Потому что у нас, опять же, разные пациенты бывают. Бывают представители национальных меньшинств различных. Бывают. Костянтин. Нет, я имею в виду определенные. Різні пацієнти різні, да, як і различні лікарі. Варіанти поведення, да. Вот. І іноді вони просто мешають медикам виконувати свій долг. І це мало того, що в екстремальній ситуації вони повинні бути зосереджені на цьому. И с другой стороны, получается так, что родственники пациента, они что-то говорят, как-то мешают, и потом
потом обвиняют, естественно. Потому что они, естественно, находятся в состоянии аффекта, либо в силу каких-то других причин могут неадекватно воспринимать. Но саме тут потрібен діалог. От можна, будь ласка, декілька слів майстру надскладного діалогу? В надскладних випадках. Пані Ірина, да. Дякую, пан Костянтин. От ви якраз представитель видатних реаніматологів. Да, это про это. Ну, на самом деле, знаете, у меня очень много мыслей. Кроме того, что я реаниматолог, я еще и человек, который погрузился в перинатальный паллиатив несколько лет. Я волонтер организации «Дети СМА в Украине». Я имею онкологических пациентов дома. И, знаете, вот при всем глубоком уважении коллеги, прежде всего к коллегам, но сегодня мы здесь обо всем, о чем угодно, кроме, наверное, Анастасии, но не о паллиативе. Потому что мы абсолютно, мы все с вами коллеги, я себя тоже причисляю, может быть, кроме Романа Владимировича, потому что его считаю гуру и, наверное, тем, кому бы я, если бы от меня что-то зависело, поручила бы нас всех с вами поучить. Мы путаемся с вами в понятиях онкология, хирургия в онкологии, паллиатив, хоспис. Это все абсолютно проразное. Мы не знаем базовых вещей, чем это все отличается друг от друга. Поэтому ну, меня ранит слова, что там, где мы не можем помочь, это про паллиатив. В паллиативе мы не просто можем помочь. Мы можем сделать счастливыми этих детей, этих родителей, этих родственников. Мы ни слова с вами не сказали об обезболивании, а паллиатив, он с этого начинается. В нашем городе по-прежнему ведущие специалисты педиатрическо-хирургического профиля, онкохирургического профиля заявляют, что на вопрос «дайте реестр паллиативных пациентов», у нас нет паллиативных пациентов. В онкохирургии, в онкогематологии нет в городе и в области паллиативных пациентов. Не знаю, как все красиво в онкологии во взрослой, но я вот год пыталась сделать себе какую-то короткую цепочку получения обезболивающих препаратов для родственницы. Мне это не удалось, даже несмотря на все звонки. И нет, удалось, конечно, но я точно так же заходила с конвертами, как и заходят люди, для того, чтобы эту цепочку укоротить максимально. Насчет того, могут ли или имеют ли право пациенты нас с вами чему-то учить, могу вам с полной ответственностью сказать, глядя на родительскую организацию детей со спинальной мышечной амиотрофией, на сегодняшний день одна семья в этой стране, имеющая такого ребенка, знает про СМА в 1000 раз больше, чем все врачи-неврологи, паллиативщики педиатрические, респиратологи, педиатры, пульмонологи вместе взятые в этой стране. Я заверяю это с полной ответственностью. Роман Владимирович знает, о чем идет речь, и он подтвердит мои слова. И они знают о том, что уже 4 года в мире есть лекарство от СМА, абсолютно неизлечимое с точки зрения медицины еще 5 лет назад заболевание. В прошлом месяце зарегистрированы 3-й препарат от СМА, одна инъекция в спинной мозг меняет геном. Ну и так далее, и тому подобное. И мы пытались и пытаемся учить своих коллег, это бесполезная история. Именно потому, что мы все с вами ставим забрало и начинаем рассказывать или невербально коммуницировать именно этот месседж. Кто вы такие, почему вы нам про это рассказываете, почему вы нас этому учите. Да, так сложилось, что сегодня, когда весь мир открыт, а мы не хотим учиться, наши пациенты или люди, пережившие что-то рядом с нашими пациентами, как ни печально для нас с вами и для нашей специальности, знают значительно больше, чем знаем мы об этом. Поэтому, наверное, вот из всего этого потока сознания, который у меня породила наша дискуссия, она так в виде монолога каждого была. Наверное, я бы образовательный какой-то проект, если бы это было возможно, поставила бы во главу угла. Потому что как ни пытались мы сделать в области свою какую-то площадку для педиатрического паллиатива, да, для каких-то нормативной разработки нормативных документов, рабочих групп и так далее, так это кануло все в лету. Не знаю, что с законом о педиатрическом пациенте, что-то поменялось или нет, или по-прежнему у нас детей, то есть пациента паллиативного до 18 лет нету для нашей...
Ну вот, да. Опять же, все, что касается там, моего неонатального или, боже, сохрани, еще избавь перинатального паллиатива, это тоже какая-то такая белая карта на нашем с вами медицинском небосклоне. Поэтому мне кажется, что нам надо учиться, и у наших пациентов в том числе, и у наших коллег, которые хоть чего-то умеют. Я могу только сказать о себе, я это делаю каждый день, вон на завтра на 12 ООО по, как ни странно, не печально, вернее, московскому времени зарегистрировалась на неинвазивная хоум-вентиляция, потому что я, как врач СМА-фонда, я сажусь в машину, еду в деревню какой-нибудь Черневецкой области и настраиваю аппарат неинвазивной искусственной вентиляции легких для ребенка с СМА первого или второго типа. И от меня, как ни печально, родители ждут, что я им расскажу на все случаи жизни, какие ручечки на этом аппарате они должны покрутить. А я, зная много про ИВЛ, я выхожу оттуда больная и потом неделю себя отпаиваю всякими таблетками, потому что, будучи неплохим реаниматологом, я не могу себе позволить рассказать им все, потому что я не знаю, как этот ребенок на этом аппарате и на этих параметрах завтра себя поведет. Да, сегодня я настроила, 3 часа с ним просидела, у него все хорошо, а потом я развернулась и уехала. А дальше, когда они обращаются к нам с вами в своей этом в районном центре, они говорят, а вот тот дурак, который приехал и вам это настроил дома, вот тот пусть потом приезжает и все это перестраивает. И так практически в каждой области Украины. Поэтому предлагаю учиться, предлагаю, если опять же какая-то площадка возможна, все-таки вернуться к вопросам региональной какой-то рабочей группы и внедрению всех этих вещей. Предлагаю снова вернуться к проблемам обезболивания. Она никуда не делась ни во взрослом, ни в педиатрическом паллиативе. И побольше приглашать тех людей, которые готовы с нами коммуницировать в том числе. Потому что у нас профессиональная деформация. Мы вообще не про то разговариваем. Не про то. Дякую. Извините за сумбур. Ну, это же диалог. Мы за диалог, за то, чтобы почути друг друга, почути один одного. И чью думку, чьи питання ми ще сьогодні не почули. У нас є одне питання або одна думка. І ми... Пан Денис, ви хотіли щось сказати, коли пан Константин говорив. Я вибачаю, що я... Ну, якщо... Мені хотілося б кілька слов сказати по поводу посещення реанімації родственниками, да, і по поводу того, что мы с вами находимся немножко в другой действительности. Да? То есть мы приводим примеры того, как в Германии, как в Израиле или как в Соединенных Штатах. Немножко как бы ситуация, атмосфера другая. Она ментально другая, я говорил уже об этом. Поскольку ну вот, те общества, которые приводили в нашей дискуссии, в этих обществах культивировано признание и любовь к врачам. Да, то есть при виде врача пациенты понимают, что это тот человек, который обеспечит максимально возможную реализацию лечебного проекта, который в этой ситуации, в этом государстве или на этом земном шаре возможен. У нас ситуация немножко другая. Вот, и именно по этой причине посещение реанимации, я поддерживаю этот проект, это абсолютно точно, абсолютно правильно. Вот. Но есть реальные ситуации, с которыми мы сталкиваемся, а в педиатрии, я думаю, там вообще еще намного хуже ситуация, когда есть родственники, которые они не воспринимают эту объективную действительность такой, какая она есть. Да? То есть они, первое, они хотят, чтобы пациент или ребенок выздоровел, чтобы это произошло прямо сейчас. И что перед ними человек или группа людей, которые называются врачами, что это не те люди, которые обеспечивают путь к выздоровлению, а наоборот, это те люди, которые препятствуют этому. И это реально серьезная и большая проблема. Я не говорю о том, что таких пациентов много, но это реально та ситуация, с которой мы сталкиваемся и которая имеет место быть. Поэтому в этой ситуации
да, да, действительно бывает, бывает, когда и родственники пациентов, они препятствуют нормальной деятельности той команды, в которой, которая, собственно говоря, обеспечивает какие-то реанимационные мероприятия, например, и ломает ребра, да, потому что проводит там непрямой массаж сердца, вот. Да, к сожалению, это так. А можно я прокомментирую, потому что, ну, откровенно вам скажу, коллеги, я вообще не понимаю, о чем вы говорите сейчас. Мы, так сложилось, что когда был нацпроект, в котором открывались перинатальные центры, и я пришла руководить в этот перинатальный центр, двери, которые сделали в реанимации, они оказались без замков, с сенсорным экраном. Ты подставляешь руку, и дверь открывается. То есть закрыть эту дверь можно, в принципе, на какой-то там специальный замок. Но мы этого никогда не делаем. Ни в неонатальной реанимации, ни в акушерской реанимации. Поэтому для нас, ну, у меня, я пришла из реанимации педиатрической в перинатальный центр, и уже вот только-только зародилась эта история, открытая реанимация. Но мое управленческое решение в тот момент, а я считаю, это исключительно управленческое решение, если мы говорим о внедрении этой истории. Вот оно было таким образом. Мы пускаем в реанимацию родственников, для нас это мама, папа. Да, других мы не пускаем в силу того, что мало очень места. Ну, все, кто был, все знают. Все, кто не был, я приглашаю посмотреть, как это выглядит. С первой секунды в любое время, дня и ночи, мама ребенка, находится она в перинатальном центре, она выписана оттуда, но она знает, когда и как, и куда она приходит и заходит. Она может зайти в реанимацию, просто подставив ладошку к сенсорному, такому маленькому экранчику. Ну, мы их учим здороваться с нами, как минимум, потому что, да, на самом деле, наши люди, их особенность в том, что она открыла и пошла. И спросить, могу ли я пройти, потому что могут быть какие-то, на самом деле, манипуляции там. Иногда даже операция может идти в реанимации. Но абсолютно свободный доступ родителям в отделение реанимации 24/7. Ни разу я не помню ситуации, если у нас, у персонала и у меня в том числе, как у их руководителя, хватает времени и терпения разговаривать с этими родителями, чтобы нам, кто-то мешал что-то делать, чтобы родители не отреагировали на просьбу вменяемую выйти и там, дать возможность нам проманипулировать и потом зайти. И это в разы уменьшило количество жалоб. И вот этой фразы, что никто не подходил, не смотрел и ничего не делал, я не слышу ее в течение 8 лет. Потому что родители круглосуточно видят, что процесс вокруг ребенка непереставаемый, кружится персонал. Поэтому я совершенно искренне говорю, для того, чтобы увидеть, как это происходит, не надо ездить в Израиль за 2200. Приходите к нам, я вам это покажу. И все. Дякую, Ирина Юрьевна. Нет, это не происходит во всех стационарах города Харькова, к сожалению. Если можно. Так, пан Константин, верните микрофон. Или вы хотели что-то... Хотел пару слов. Давайте, по паре слов. Ирина Юрьевна, дуже дякую. Дуже дякую, ви як апологет, одні з перших в Україні започаткували. Це пан Константин, пару слів. І пані Анастасії передасте мікрофон. Неблага ремарка. Касаемая работы в реанимации, почему я, собственно, назвал этих людей садомазохистами, в хорошем смысле слова. Мы поважаем один одного, прошу, конечно. Без вот этого ярлыка. Почему? Потому что, например, в частности, в том заведении, где я работаю, регулярно, это несколько раз в месяц происходит, в частности, имеет место единственная токсикология в области и в городе, и туда поступают соответствующие пациенты, буйные, уже 17, 16, до 18 лет. Вот. И часто это попытки лечения или фиксации, которые не нуждаются в фиксации, эти больные часто заканчиваются грубой физической силой в отношении медработников, а там женщины работают. Вот простой пример, вот это то, что я хотел сказать. Дякую, пан Костянтин. Можна микрофон пані Анастасії? Я
Дуже вам вдячна, і мені, якщо чесно, от ви мене дуже тронули тим, що ви сказали. Я переповнена емоціями, тому що я дійсно дуже рідко зустрічаю врачей, які так вважають. І, як ви розумієте, за 6 років роботи спустити в реанімацію у мене було дуже багато діалогів на цю тему. І, Денис, я теж хочу вас поблагодарити за те, що ви, ну, як би, слышите. І мені теж хотілося б кілька речей додати. Во-первых, у нас есть очень хороший доктор Вровна, он тоже был Павел Сельковский. Вот он говорит, что там в реанимации, где все хорошо, пускают без проблем. То есть закрытыми те реанимации, где что-то не окей. Это раз. Два, он говорит очень важный тезис, и он был очень важным соратником для нас. Он говорит, что, ну, это, как говорит, вот в природе. Взрослые особи нападают, когда их потомству что-то угрожает. И вот то же самое работает с людьми, особенно в стрессе, что когда ты не можешь получить доступа к потомству, ты начинаешь становиться агрессивным. То есть на самом деле функция о том, что есть неадекватные родители, они становятся неадекватными действительно, потому что у них растет адреналин, потому что им запрещают видеть, что происходит с ребенком. Это второй тезис. Третий тезис. У меня есть одна коллега тоже из «Пустите в реанимацию», чей ребенок, к сожалению, умер из-за внутрибольничной инфекции, которую она получила в украинской больнице, потому что маму туда не пускали, и маме ничего не говорили о том, что происходит с ребенком. Но умирал ребенок в Израиле. И вот в Израиле в реанимации она была шокирована тем, что ей позволили присутствовать при реанимации ребенка, когда он умирал. И потом она сказала, я видела, что они делали все возможное и невозможное, они выложились так, что кроме горечи потери, ее сердце было заполнено благодарностью этим врачам. И если мы говорим про любовь к врачам, я понимаю, что есть очень много ощущений недооцененности, и мне кажется, врачи действительно не получают достаточно признания и действительно не получают достаточно любви во многом именно потому, что все закрыто, и во многом именно потому, что мы не видим, как вы работаете. И мне кажется, что если доктора станут больше с нами общаться, меньше говорить нам, а ты что, врач? И если мы можем иметь более честный диалог, в этих отношениях появится больше любви. И последнее, что мне даже хотелось прокомментировать, потому что вот эта тема экспертности, она все время всплывает, а кто же вообще имеет право вообще об этом говорить, и кто ты такой в отношении с врачами. Я просто вспоминаю, когда мы работали над приказом про допуск, я приходила на эти замечательные, очень высокопоставленные заседания в стране, где мы обсуждали суть этого приказа. Мне говорили, а вы кто такая? Я говорила, я мама. Нет, какая у вас должность? Я говорю, нет, я мама. То есть я мама ребенка, который умер в закрытой реанимации. И это ранг, который у меня есть. И это означает, что у меня есть достаточная экспертность, чтобы комментировать приказ о допуске в реанимацию. Да? То есть если мы говорим про очереди в онкоцентр, то я как человек, стоящий в очереди, становлюсь экспертом по этим очередям. И на самом деле, если пойти и поговорить с людьми, которые стоят в очередях, они точно предложат несколько решений, как их решить. Да? Поэтому мне кажется, что во многом история отношений врач и пациент – это тоже история про отношения в разных рангах. То есть у врача есть высокий ранг экспертный в медицинской части, но у пациента тоже есть высокий ранг как пациента, потому что это его тело, это путь, который он проходит. И мне кажется важным, что не только пациент должен уважать ранг врача, но и врач должен уважать ранг пациента, потому что иначе у нас появляются очень нездоровые отношения власти, которые выливаются в кучу нарушений и манипуляций, и поэтому любви нету. Ну. Я за любовь. А вы? Все. Дуже дякую. Є ще питання, там вот наші останні ряди. Є? Да. Да, пан Денис. В отношении экспертности, вот Только про любовь, да. Вот я пригласил свою сотрудницу, которая, с моей точки зрения,
ну, является самым человечным доктором в нашем учреждении. Маргарита Песецкая, она заведует отделением, одним из самых сложных отделений, на самом деле, онкохирургии печени и поджелудочной железы. Это крайне тяжелые пациенты онкологические. И вы знаете, вот почему я, ну, может быть, да, занимаю сторону больше врачебную? Ну вот по двум причинам. Потому что меня очень беспокоит вопрос вот этой античеловечности со стороны многих врачей, которая есть. Мы все это прекрасно понимаем. Да? Я ежедневно порядка где-то 2,5-3 часов трачу на разговоры с пациентами. Я могу этого не делать как администратор вообще и общаться исключительно на какие-то административные вещи. Но для того, чтобы поломать всю эту ситуацию, которая, ну, там, десятилетиями накапливалась, я считаю своим долгом это делать каждый день. Вот. Но когда я вечером очень поздно ухожу с работы и вижу вот этого человека, который, я понимаю, что у него не хватает ресурса для своей семьи и для своего ребенка, потому что она полностью отдается, я не знаю, правильно ли мы делаем. Знаете почему? Потому что мы решаем проблемы не свои, не те проблемы, которые мы должны решать. Эти проблемы должны решать люди, которые организовывают эту систему. Да, эта система нам досталась, она досталась в очень ущемленном… Денис, но вы сейчас человек, который организовывает эту систему. В рамках… Да, в рамках, ваш, в рамках вашего мира. Но с тем, поэтому ей нужны выходные, подождите, но например. Но с тем ресурсом, который мне предоставлен, есть одно «но». Это не мое частное учреждение, где я плачу свои собственные деньги и могу их или увеличить, или уменьшить. Это немножко разные вещи. Я работаю в рамках системы, которая уже спроецирована на это учреждение. Я просто хотел бы, чтобы она несколько слов сказала относительно, ну, как бы вот всей этой ситуации. Ну, не знаю, для меня это объективно будет. Дуже дякую, пані Маргарита. Остання репліка. Ось вам дають мікрофон. Мікрофон, дякую. Спасибо большое. Спасибо за предоставленное слово. Ну, эта тема, она действительно накипела, ну, по крайней мере, для нас, как для, для тех, кто непосредственно в этом варится каждый день. Я очень люблю своих пациентов, я действительно много с ними разговариваю, я много с ними общаюсь, и я очень часто слышу фразу, вот после того, как я пришел ко мне человек и говорю, вы знаете, чем вы болеете? Ко мне не приходит пациент просто так, проходя мимо. Ко мне приходит пациент, который уже направлен семейным врачом в поликлинику. В поликлинике с ним уже поговорили. И, как правило, это пациент, который прошел еще, ну, как минимум, 5 специалистов до того, как пришел ко мне. Я всегда задаю вопрос, вы знаете, чем вы болеете? Говорят, нет, расскажите. И когда я начинаю говорить очевидные вещи, которые я, ну, не придумала из каких-то фантастических книжек, а вижу на бумагах и документах, с которыми ко мне пришли, я говорю то, что вижу, и ну, как бы это действительно не какая-то высшая математика, у пациентов изменяется форма глаз, и они говорят, вы первый, кто нам это рассказали. Вот это моя боль, потому что я понимаю, что с ними действительно никто не говорит. Увидели онкология, все, идите в онкоцентр. Это действительно так. И, ну, тратя колоссальное количество времени, да, я выхожу с работы без сил. Действительно, на это не хватает больше сил ни на что. Но я пока не вижу другого выхода. Ну, либо увеличивать количество людей, которые будут разговаривать с людьми. Дуже дякую, Маргарита. Дуже дякую за те, що ви робите. І за те, що ви прийшли. Саме градус людяності, який дуже складно поміряти, але він вже є в деяких закладах. На жаль, я можу назвати заклади, де він зовсім відсутній і навіть і, ну, на мінусовому. Ну, ми не буду називати, безумовно. І я вам дуже вдячна. І ми саме про діалог сьогодні спілкувалися. І діалог – це і на сімейній ланці діалог. І дуже важливо допомогти сімейним лікарям, допомогти, от, навчити їх цьому, ну, щоб це теж було в їх фокусі уваги. І я впевнена, що, ну, якщо ми будемо цю тему підіймати, що людина – це більше, ніж пацієнт, лікар – це теж видатна людина, і ще про любов, то буде дуже гарно. От. Дуже всім вдячна, дуже дякую за ваш час.